Естественно, здравствуйте, это Укрлайф ТВ. Мы напоминаем, что эстетическая стоматология медицинского центра «Призма» – это ваш ключ к безупречной улыбке. И, конечно, мы продолжаем наши эфиры, и с нами на связи Евгений Магда. Я хочу напомнить, что он директор Института мировой политики, доцент Национального технического университета. Евгений, здравствуйте, очень рада вас видеть. Доброго ранку. Враховуючи, що ви директор Інституту світової політики, ми відразу і переходимо до світової політики, з вашого дозволу, тому що вчора відбувся виступ нового президента Байдена в Держдепі, де він озвучив свою зовнішню політичну стратегію. Відверто кажучи, я очікувала трохи більше почути, але навіть з того, що почула, стає зрозумілим, що, як сказав Байден, Америка повернулася. От те, що він сказав, Америка повернулася, давайте з цього почнемо. Що для вас означає, що Америка повернулася? Я думаю, що в вислові «Америка повернулася» є щонайменше дві складові. З одного боку, це повернення Америки, власне, до Всесвітньої організації охорони здоров'я, до Паризької угоди про клімат, це з одного боку. Ну, це, так би мовити, інструментально. А те, що стосується повернення Америки до великої політичної гри, то тут можна згадати слова вчорашні Байдена, що Сполучені Штати більше не будуть, ну так, спокійно реагувати на агресивні дії з боку Росії. Це цікаво не лише в контексті того, що це до певної міри дисонує з позицією Дональда Трампа, який, ідучи з Білого Дому, заявив, що він не розпочав жодної нової війни. І це відніс собі до заслуг. Але і дисонує з позицією, до певної міри, з позицією власне адміністрації Барака Обами, оскільки, як ми пам'ятаємо, Україна, наприклад, очікувала від Сполучених Штатів більш інтенсивної допомоги. Хоча я хочу нагадати нашим глядачам, що ще в грудні 2014 року Україна отримала статус військового союзника Сполучених Штатів. І це тоді відкрило шлях до постачання різноманітної амуніції аж до 2018 року, коли Україна отримала джевеліни, які стали, ну, таким символом, проривом в неформальному, невиголошеному ембарго Заходу на постачання в Україну летальної зброї. Я думаю, що ми живемо в настільки бурхливому світі, що очікувати, ну от, тим більше від Байдена, людини вже надзвичайно досвідченої, якогось такого надзвичайного драйву, все-таки не варто. Просто це будуть зміни предметні, а не зміни лексичні. Ну, я звернула увагу на те, що якось не було освітлено і висвітлено взаємовідносини з партнерами Європейського Союзу. І що з цим робити, поки що не зрозуміло. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, «Північний потік-2». Про це не йшлося. Що стосується от Європейського Союзу і партнерів у Європейському Союзі, то говорилося тільки про те, що залишається поки що контингент Німеччині. І, направду, більше нічого такого не лунало. З чим ви це пов'язуєте? Чому про головну тему трансатлантичного співробітництва було сказано так мало? Чи ще до кінця політика не зрозуміла? Чи йдуть якісь переговори, які повинні якось залишити поки що залаштунками? З вашої точки зору, чому так мало про це йшлося? Ну, дивіться, за два тижні перебування на посаді Байден провів переговори з лідерами Німеччини, Франції, Великої Британії, тобто провідних країн Європи. Ну, Велика Британія, як ми знаємо, після Брекзиту йде самостійним політичним плаванням, і при цьому вона залишається членом Ради безпеки ООН, країною з ядерною зброєю і взагалі контакт між Лондоном і Вашингтоном, він історично достатньо такий міцний. З різних причин, навіть не тільки як між колишніми метрополією та колонією. Це перше. Друге, я думаю, що Сполучені Штати працюють і суто операційно в виконанні державного секретаря Ентоні Блінкена, який теж провів вже три десятки розмов зі своїми колегами, керівниками зовнішньополітичних відомств, серед них теж
відповідні європейські лідери. І показово, до речі, що і Байден, і Блінкен поговорили зі своїми російськими колегами. Інше питання, що тональність цієї розмови, вона далеко не завжди задовольняла Москву. Тобто, я думаю, що зараз буде йти підготовка до чергового вже очного саміту НАТО. І, відповідно, на ньому будуть ухвалюватись певні рішення. Тому що все ж таки сама логіка, що НАТО ухвалює рішення не просто консенсусом, а робить це достатньо публічно. І минулого року, на мою думку, Альянс продемонстрував, що він є, ну, якщо хочете, непохитним перед ударом пандемії, оскільки до своїх лав прийняв 30-го члена Північну Македонію, це свідчить про те, що саме північно-атлантичний вектор буде провідним. Що стосується Nord Stream 2, то ми бачили достатньо активні заяви німецьких урядовців про те, що він буде добудований. Я думаю, що суто технологічно він може бути добудований цього року, але далі почнеться достатньо тривала гра навколо його сертифікації, навколо його запуску в експлуатацію. Ну, тобто, це ж все-таки не система поливу десь на дачній ділянці, яку достатньо змонтувати. Там є певний процес сертифікації, який буде проходити, думаю, під акомпанемент впливу європейських лобістів російських інтересів. Це мені теж очевидно. Тобто це проблема, яку буде вирішувати вже наступний канцлер Німеччини, вже не Ангела Меркель, який пророкують перехід на роботу кудись до європейських структур. Подивимось, ким вона може стати ближчим часом. Ви справедливо звернули увагу на те, що сказав вчора Байден стосовно Росії, що підходять до кінця ті дні, коли Сполучені Штати йшли на поступки. Але з іншого боку, Байден заговорив про взаємодію навіть суперниками, там, де це вигідно Сполученим Штатам Америки. В цьому сенсі, які виклики стоять перед Україною, як зробити? Ну, от те, що сказав Байден, до речі, це є класична дипломатія. Ну, правда? От абсолютно така класична, до якої весь світ звик. А використовуй суперника там, де тобі зручно. Це зрозуміло. В цьому сенсі, які виклики стоять перед Україною, що ми можемо запропонувати в цьому сенсі, і як, ну, якщо хочете зіграти тут і отримати найбільше дивідендів з того, що буде відбуватися найближчим, скажімо, півроку. Я думаю, що активні якісь такі переговори, і що буде відбуватися наступні півроку. Що тут може зробити Україна, і як нам треба діяти, з вашої точки зору? Давайте почнемо з того, що ми починаємо в невигідній ситуації. Чому? Санкції чому проти двох діючих парламентаріїв, вони є безпрецедентними. І, відповідно, вони суттєво підривають довіру, щонайменше, між законодавчими органами наших країн. Я думаю, що в Сполучених Штатах чимало людей, які знають, що Україна є парламентсько-президентською республікою, і вони знають, що є двоє парламентарів під санкціями, яких звинуватили у спробі втрутитись до виборів в інтересах Росії, вони, відповідно, ну, знаєте, зменшують рівень довіри. Немає у нас на сьогоднішній момент такої довіри, яка б дозволяла швидко будувати відносини, ну, достатньо швидко. Друге, це те, що Україна взяла курс на зміну посла, і думаю, що це ближчим часом відбудеться. У всякому разі вже прозвучало про те, що на Оксану Маркарову отримано агреман. Я думаю, що цей крок десь виглядає як крок, скажімо, неординарний, десь як крок відчаю. Тому що поміняти надзвичайно досвідченого дипломата Володимира Єльченка на людину без дипломатичного досвіду, нехай досвідченого фінансиста. Ну, це, скажімо, це більше в стилістиці Трампа, ніж Байдена. Отак, я б сказав. Те, що відбулось, але події буквально цього тижня, вони, наприклад, мені особисто показали, що санкції проти проросійських телеканалів
в Україні готувалися щонайменше за допомогою наших західних партнерів, думаю, безпосередньо за допомогою американців. Поясню чому. По-перше, рівень несподіванки, наскільки несподіваним було це рішення, яке прозвучало як справді грім серед ясного неба, це раз. Друге, це те, що американське посольство, яке зазвичай дає різні оцінки внутрішньополітичним подіям в Україні, але тут виступило достатньо схвально. Третій фактор – це те, що, в принципі, в інтересах Сполучених Штатів продемонструвати, що Україна не буде сферою беззастережного впливу Російської Федерації, і це для Вашингтону, я думаю, життєво важливо на сьогоднішній момент, з огляду і на географічне розташування нашої країни, і на її місце в системі європейської безпеки. Тому ситуація виглядає діалектичною, почекаємо, хто приїде як посол в Київ, оскільки кандидатуру Кіта Дейтона відкликано, але, наскільки я розумію логіку призначень в демократичній адміністрації, це буде кадровий дипломат, який зможе в Києві працювати достатньо ефективно. Якщо ви вже заговорили про канали і про те, що було, на вашу думку, це зроблено в співпраці з нашими західними партнерами, то все ж таки, як ви оцінюєте те, що сталося? І навіть не те, що сталося, а в який спосіб це сталося? Напевно, давайте про це, тому що я знаю, що ви маєте великий досвід, неабиякий досвід журналістиці. Да? І в цьому сенсі, як отут співвідношення повинно яке бути між там свободою слова і там цензурою, між закриттям каналів і яка повинна бути процедура закриття каналів. Давайте трохи про це поговоримо, якщо ви вже про це згадали. Добре, звичайно. Мені достатньо легко про це говорити. Я не був гостем ефірів цих каналів. У всякому разі, останній, куди я перестав ходити, це був ZIK після зміни власника. Тому я вважаю, що вони дійсно транслювали російську пропаганду. Можна сперечатися про те, чому їх закрили саме зараз, а не раніше чи пізніше, але факт закриття в цілому для інформаційної гігієни можна оцінювати позитивно. Але це рішення юридично виглядає, я б сказав, недостатньо однозначним. Зараз указ президента оскаржено в Верховному суді. Почекаємо рішення, звичайно. Тут, я думаю, що така достатньо цікава розвилка. Тому що, якщо указ буде оскаржено і далі він не буде виконуватись, ситуація відкотиться назад, то в суспільстві багато заговорять про якісь домовленості Зеленського та ОПЗЖ, а рейтинг Зеленського продовжить падати. Я думаю, що все-таки українська влада це напрацювання вже мала в запасі певний час і використала ситуацію з винесенням вироку Олексія Навального. Тобто, коли колективний Захід почав активно, критично виступати проти Росії, українська влада скористалася цим моментом, думаю, що знову-таки за порадою наших західних партнерів, і завдала такого удару, хочете на випередження, хочете нейтралізуючи ці інформаційні можливості своїх політичних опонентів. Ця дія мала продемонструвати, що Володимир Зеленський не буде миритися зі своїм рейтингом, який нагадує шагреневу шкіру, і буде боротися за його відновлення. Я не знаю, до якого рівня, не до рівня 70%, я думаю, що це нереально, але буде за це боротися і достатньо наполегливо. Тут треба звернути увагу, що це, скоріше, він заходить на поле електорату Петра Порошенка. Тому що люди, які голосували безпосередньо за Володимира Зеленського, вони, я вважаю, частково і були глядачами цих каналів. То це така дуже цікава гра. Як би ви це пояснили? Я думаю, що Зеленський заходить на поле політичної сили, яка активно їла його рейтинг. Тому що
власне, проросійські телевізійні канали критикували його надзвичайно активно останнім часом. Є проста аксіома. Кремлю не подобається будь-який український президент, який не присягає Кремлю на вірність. Тому немає принципового значення прізвища цього президента, чи воно буде Зеленський, чи буде яким іншим, все одно його будуть постійно критикувати і, так би мовити, в такий спосіб тримати в тонусі. Відповідно, це рішення, ну, воно контроверсійне, звичайно, але несподіване, і, мабуть, його привабливість саме в цій несподіванці. Дуже багато зараз почалося розмов про значні політичні зміни, які будуть не в згоді. От абсолютно цими днями, можливо, цими найближчі місяці. Як ви оцінюєте, наскільки взагалі і закриття цих каналів, і не тільки закриття каналів, а ті кроки, які будуть йти наступними, а як це, я не знаю, вплине на політичну ситуацію в Україні? Чи можемо ми очікувати перевиборів до Верховної Ради? Я звернула увагу, що, наприклад, останні опитування різних соціологічних служб включили запитання, чи хочете ви, щоб Верховну Раду було розпущено? Це цікаве запитання. Воно ж просто так не з'являється, бо існують якісь замовники, які хочуть з'ясувати для себе, чи можна або чи не можна розпускати зараз Верховну Раду. І ми бачимо, що десь близько 60% українців хотіли би розпустити цю Верховну Раду. От те, що з'явилося таке запитання, те, що ми бачимо, як розгортаються події, як ви вважаєте, от наступні місяці, якими можуть бути з точки зору турбулентності політичної? Ми живемо в умовах постійної турбулентності. Ви ж не забули, що у нас з кінця жовтня триває конституційна криза, яку насправді ще ніхто не вирішив. І ситуація, скажімо, з тим, що я тут навіть не беру голову, а суддю Конституційного суду не допускають на його робоче місце представників управління державної охорони, я думаю, матиме, ну, негативний для України резонанс серед наших західних партнерів. Просто вони не говорять про це настільки гучно, бо є певні, скажімо, канони дипломатичні і, відповідно, політична логіка. Ну, наскільки я зараз розумію, триває боротьба за прем'єрський портфель при формально живому прем'єр-міністрі Шмигалі, але говорити про те, що його уряд якось виконує свої обов'язки, я думаю, буде перебільшення. Оскільки ані ситуація з тарифами, ані ситуація з вакцинацією населення, вони не показали його спроможність виконувати, власне, свої функції. Я дозволю собі крамольну думку, що в будь-якій країні на захід від України, європейській, та ситуація, яка в нас на сьогоднішній момент спостерігається, вона вже призвела до того, що уряд був вже відставці, незалежно від політичного розкладу. Але цього не відбувається, бо у нас коронавірусна монархія, у нас все вирішується Володимиром Зеленським. І, ну, наприклад, я от нещодавно побачив коментар Давида Арахамі, який сказав, що, ну, от питання там. Комітет висловив недовіру, аграрний комітет, своєму голові Миколі Сольському. На що Арахамія відповідає, що рішення буде після наради в Офісі Президента. Я, звичайно, перепрошую, але законодавчий орган – це достатньо в ідеалі незалежна гілка влади. І до чого тут Офіс Президента, я не зовсім розумію. Ну, тобто питання про якусь політичну самостійність партії «Слуга народу», воно взагалі не постає насправді. Є інші цікаві речі. Є, очевидно, не знаю, чи буде сьогодні здійснена третя спроба Юрія Вітренка стати реально, ну, тобто членом уряду без приставки виконуючого обов'язки. Ну, як на мене, ця боротьба, вона спалює його особистий капітал, не фінансовий, який він там отримав як премію за перемогу над Росією в Стокгольмському арбітражі, але, власне, його соціальний капітал як фахівця. Ну, це моє суб'єктивне враження, по-перше. Є Юлія Тимошенко, яка вже заявила про готовність
об'єднатися зі слугою народу, звичайно, виключно заради порятунку всіх нас. Я думаю, що не лише новий образ Юлії Володимирівни, але і її політичний досвід, вони трохи лякають її потенційних партнерів, тому що будь-хто, хто трошки пам'ятає українську політичну історію, він пам'ятає, що може бути з президентом, який вирішить створити альянс з Юлією Тимошенко. Тут тим, хто не пам'ятає, їм варто почитати, що з цього приводу писав Віктор Ющенко, і зразу відповідні з'являються спогади. Але з іншого боку, ми дуже добре пам'ятаємо, наскільки ефективною може бути Тимошенко на позиції прем'єра. Ми можемо згадати продаж Криворож Сталі, ми можемо багато чого гарного тут згадати. І справа навіть не просто в прізвищі Тимошенко, а справа в тому, я хочу трохи повернутися і до Вітренка, бо ви цікаво про це заговорили. Справа ж не в тому, хто буде прем'єр-міністром, а що змінить, в принципі, в Україні зміна голови Кабінету міністрів. Про це ж йдеться. Ви самі сказали, що не тарифи – проблема, вакцинація – проблема, і дуже багато інших проблем ми бачимо. Да? Зараз вугілля не вистачає і все інше. Да? Тобто, направду, тут навіть не про прізвище, а про те, хто зможе дійсно бути ефективним і щось вирішувати в цій країні. І в цьому сенсі от Вітренко, наскільки він можливий, і, можливо, ви щось про кого ще хотіли, я вас просто зупиню. Так, я ще хотів згадати про Володимира Гройсмана, який демонструє політичні дива в межах окремо взятої Вінницької області і розповідає про те, що він готовий таке саме диво продемонструвати в межах України. Щоправда, виникає питання, він же вже працював прем'єром, тоді було економічне зростання, але воно не було таким бурхливим, як ми всі очікуємо. Знаєте, в чому полягає проблема? Проблема не в персоналі. Персоналі, направду, є завжди вторинними. Первинними є інституції. Я не знаю, який на сьогоднішній момент є ресурс, крім кредитного, крім чергового траншу МВФ, який можна використати. Я не знаю, чи готові у нас побудувати систему комунікації, скажімо, за того самого Гройсмана існувала система комунікації урядової «Єдиний голос». І вона була достатньо ефективна. Зараз такого єдиного голосу просто апріорі немає. Попри те, що у нас є монобільшість, є уряд однієї партії, тобто ми дійсно перебуваємо в якійсь парадоксальній ситуації. Тому питання не в тому, що хто буде новим прем'єром. Питання в іншому. В парламентсько-президентській республіці новий прем'єр, який приходить на посаду, у якого є в наших умовах 50 днів, 60 днів без критики, просто хоча б для того, щоб зрозуміти. Да ладно, що ми маємо? Ми що, маємо 50 днів без критики в цій країні? Насправді в нас немає цих днів без критики, але якщо дії прем'єра будуть викликати позитивну реакцію наших громадян, то так само буде зростати ревнощі з боку Офісу Президента. Тому що ж тоді прем'єр почне їсти рейтинг президента, розумієте? Бо система ця вже давно напрацьована. Тобто, якщо з'явиться, я б не сказав, геть нова людина на посаді, тому що якийсь парашутист, який з далекого села буде закинутий на прем'єрський кабінет, це нереальна ситуація. Але повернеться людина, яка вже має відповідний управлінський досвід, і почне працювати, то під нею зразу почнуть дивно, але підтягуватися і лідери громадської думки, і телевізійні канали, і багато чого іншого, і олігархи наші, куди ж без них. Тобто тут все просто, але наскільки це вигідно команді Зеленського, я, наприклад, не розумію. Адже у нас об'єктивно, уряд Гончарука – це перший уряд Зеленського, бо там же теж в ручному управлінні все заробилося. Уряд Шмигаля – це другий уряд Зеленського. Але проблема в тому, що третій уряд Зеленського може не бути третім урядом Зеленського, буде урядом саме того прем'єра чи тієї прем'єрки, яка чи який
посяде цю посаду. Але знову таки, це все ускладнюється існуванням монобільшості. Але всередині монобільшості «Слуга народу» ну, насправді не є монолітом. Тут не можна як говорити, що це такий уламок мармуру чи граніту, така глиба. Ні. Це швидше дитяча пірамідка, в якій все менше стає оця паличка, на яку нанизують різноманітні кольорові фігурки. Оця паличка, як рейтинг Зеленського, вона постійно зменшується, зменшується, зменшується. І відповідно сама конструкція стає більш хиткою. Ну, а з іншого боку, якщо подивитися, ви дуже слушно зауважили про те, що було два уряди Володимира Зеленського, але ж вони теж не принесли йому ніякого рейтингу, да? Незважаючи на те, що вони не діяли якось там окремо з якоїсь своєї ініціативи. І в цьому сенсі питання таке, наскільки сьогодні Володимир Зеленський і його команда готові перекласти на когось відповідальність і потім сказати, ну, якщо впорались, добре, до виборів ще багато, скористуємось цим, да? А з іншого боку, не впорались, дякую, до побачення, ми ж всі звикли до цієї практики, вона почалася ще з часів Леоніда Кучми, да? Коли він змінював кожні, там, скільки, 8 місяців прем'єра і постійно казав, ну, що зробити, бачиш, не впорався, що поробиш, да? Тобто тут же може бути різна гра. За Кучми Україна була президентсько-парламентською республікою, трошки інше. Коли починають говорити про політичну гру, то зразу починають говорити про Дмитра Разумкова, який там і ролик Разумкова, і неголосування Разумкова за санкції проти проросійських телеканалів. А, до речі, ці санкції, вони суттєво змінюють інформаційне поле. Багато людей звернули увагу, що в Ютубі на цей триєдиний ефір дивиться ну, кілька тисяч людей. Ну, розумієте? Ви ж розумієте, що коли дивляться не тисячі, а мільйони, то і сигнал інформаційний, він буде набагато менш потужний. Тобто є очевидний розрахунок підхопити тих, хто перестає бути в охопленні цього телевізійного впливу. Ну, у нас, скажімо, є низка телеканалів, які можуть конкурувати в деяких аспектах з тими каналами, які на сьогоднішній момент потрапили під санкції, але те, що на нас очікує, ну, спочатку переформатування інформаційного поля, а потім і зміни в електоральному полі, це достатньо очевидно. Є ще один цікавий нюанс. Це закон про народовладдя через всеукраїнський референдум. І якщо тільки він вступить в дію, і раптом швидко буде запущена подібна процедура, то це відсутність проросійських телеканалів, вона суттєво впливатиме на громадську думку. Ну, тобто, бо це потужний інструмент. Знову, ну, створити їм заміну зразу з нуля, це, ви як досвідчена інформаційниця, ви розумієте, що це непросто. Це потрібно не просто перенести людей в іншу студію, але і притягнути глядачів. Це трохи складніше. Тому ну, можна говорити про те, що наше суспільно-політичне життя завжди буде таким достатньо бурхливим. Але з іншого боку, погодьтеся, ми повертаємося до тієї ж інформаційної ситуації, яка була ну, декілька років тому, да? Ми маємо там канали Інтер 1 плюс 1, тобто звичні для нас канали. І в цьому сенсі, не знаю, от, що стосується переформатування інформаційного простору, ну, ми просто повернемося до тієї ж самої ситуації. Чи це дійсно щось, направду, зміни? От це, до речі, цікаве таке запитання. Я от не впевнена в цьому. Якщо говорити більш предметно, то виходить, що в ніші саме інформаційних каналів зменшився вплив в сегменті, який ніс проросійські меседжі, і залишається вплив в сегменті, який несе, ну, скажімо, меседжі десь опозиційні чи патріотичні, ну, можна давати різні оцінки. І відповідно, тобто, очевидно, що у команди Зеленського виникає спокуса, що якщо ми ударили по інформаційних можливостях Медведчука, то ми захочемо ударити і по інформаційних можливостях Порошенка.
Це, ну, на мою думку, виглядає достатньо логічно, тим більше я вже, ви знаєте, перебуваю в очікуванні, коли я побачу публічне інтерв'ю Зеленського, в якому не згадується Порошенко. Бо таке враження, що той його переслідує, примушує просто говорити про себе. Мені дивно, тому що, ну, президент апріорі, так би мовити, за посадою має притягувати до себе кращих. І мені не зрозуміло, чому команда президента, в якій, ну, можна там оцінювати по-різному якість висловів, але люди досвідчені. Чому команда президента не може йому пояснити, що кожна згадка Порошенка, вона примушує хоча б більш-менш вдумливого читача чи глядача порівнювати, і що це порівняння далеко не завжди іде на користь Зеленському в багатьох питаннях. Є в чомусь, ну, з телеканалами якраз тут є, ну, в мене є таке враження, що Зеленський пішов на цей рішучий крок, серед іншого, в тому, щоб сказати, от я це зробив, а Порошенко в свій час не зміг. Йому в цьому сенсі підіграв Арсен Аваков. Вчора сказав, що у Порошенка забракло політичної волі. Отак от, знаєте, це цікава позиція міністра внутрішніх справ, який за президентство Порошенка це питання не піднімав. Тобто він не говорив, що у президента забракло політичної волі. Не сказав про те, що півтора роки президентства Зеленського не було такої політичної волі. Але зараз він, ну, логіка того Авакова зрозуміла, він хоче поставити рекорд національний свого перебування на посаді міністра внутрішніх справ. Я думаю, що він, ну, до цього реально близький, хоче виходити вже на європейський рівень. Ну і ваш все ж таки прогноз, повернемося, мені цікаво, чи очікуєте ви дострокових виборів до Верховної Ради? Якщо подивитися на рейтинги, то вони виглядають досить привабливо для практично всіх політичних сил, ну, крім «Слуги народу», це вже зрозуміло, да? А з іншого боку, багато людей говорять, ну, можливо, простіше тепер Зеленському в коаліції розділяти якусь відповідальність. Ну, не знаю, як ви думаєте? Насправді, українські політики не люблять і не вміють поділяти відповідальність. Чи будуть дочасні парламентські вибори, я думаю, ми побачимо буквально в лютому-березні, тому що, ну, тоді вже буде зрозуміло, бо відповідно 60-денний цей період кампанії, ну, він має сенс не пізніше, ніж в червні, тому що в липні, ну, ми, по-перше, мали минулого року в липні, не минулого, а 19-го, дочасні парламентські вибори. І я б не сказав, що це, ну, такий дуже позитивний момент був для всіх. І, ну, багато політичних сил, я думаю, будуть цьому опиратися. Але на сьогоднішній момент це може бути як варіант. Але лише в тому випадку, коли Зеленський переконається, що, скажімо, зміна прем'єра, вона нічого йому не дозволяє зробити позитивно. Інше питання, що я не впевнений, що електоральний проєкт «Слуга народу», він буде існувати в вигляді нинішніх персоналів. Ну, того самого, скажімо, пана Дубінського вже виключили з фракції, але не виключили з партії. Втім, ну, він, знаєте, такий є фактором складних відносин з Сполученими Штатами. Я думаю, що процес його вичищення з лав «Слуги народу», він все-таки триватиме. А за ним підуть і інші люди, і, ну, тобто, треба ж розуміти, що якщо ОПЗЖ, як проросійська сила, втратила суттєву інформаційну підтримку, то сам цей сегмент нікуди не зник. І, очевидно, є спокуса на ньому посіяти, ну, скажімо, зерна трохи іншої селекції. І тут будуть різні політики на це претендувати, бо все-таки і економічна ситуація, і політичні відносини з Росією, вони будуть підштовхувати до того, що, може, ми знайдемо можливість там
говорити про мир з Росією, щоб ми, ну, не мир, а порозуміння з Росією, тому що ж війна між нашими країнами не проголошена, але вона триває насправді. І ми бачимо, ну, наприклад, на сьогоднішній момент, подивіться, у нас реальне загострення ситуації на Донбасі. Остання зустріч, відеоконференція радників Нормандської четвірки завершили за визначенням ні про що. І це, ну, це буде підштовхувати до пошуку нових проявів нових конфігурацій. У мене в цьому сенсі цікавить один важливий момент. Зеленський не є надто досвідченим політиком. Його політичне життя почалось у 2019 році. І наскільки він спроможний в цій ситуації консолідувати навколо себе не тільки радників, але й ресурси для того, щоб йти на дочасні парламентські вибори, бо ви знаєте, що проти діючої влади в українських реаліях часто грати легше, ніж за неї. Ну і останнє запитання, якщо дозволите, може коротеньке, да? Все ж таки те, що Разумков, ну, здається, так починає якусь свою власну політичну кар'єру, це вам про щось говорить? Чи може це свідчити про те, що Зеленський і Разумков розходяться? Чи може це свідчити про те, що Разумков може незабаром покинути посаду спікера? Ну, при будь-яких коаліційних розкладах не знаю, тому що ми вже побачили, ви слушно замітили, що він не проголосував, він аргументував досить так, зрозуміло свою позицію, його можна зрозуміти, але в будь-якому разі це виглядає, що там вже нема такої, ну, єдності, як було там на початку існування цієї команди. Проблема «Слуги народу» в тому, що ця партія влади, помилки попередніх партій влади проходить в турборежимі. Тобто, насправді, ну, немає у нас такої партії влади, яка зберігла якусь 100% політичну єдність. І, відповідно, політичний проєкт Разумкова, він, знаєте, я б його сьогодні назвав «Їжачок в тумані». Чому? Тому що сам Разумков помітний, але хто з ним – і хто за ним, насправді невідомо. І це, тут, знаєте, потрібен каталізатор у вигляді рішення про дочасні парламентські вибори для того, щоб зрозуміти, яка його подальша доля. Адже під час президентської кампанії він був, ну, очевидним політтехнологом штабу, публічним політтехнологом штабу Зеленського, там робив відповідні заяви і відповідно діяв. Але зрозуміло, що були інші люди, які формували цю кампанію. Точно так само, як його самостійність на посаді голови Верховної Ради, вона, в принципі, не викликає сумнівів. Але є один цікавий нюанс. Остання людина, яка з крісла спікера парламенту пересіла в крісло президента, це Леонід Кравчук в 1991 році. Всі інші спроби з того часу, вже майже 30 років, вони завершувались невдало. Тому я думаю, що Дмитро Разумков достатньо добре знає політичну історію України для того, щоб на цьому розумітися і робити відповідні висновки. Євгеній, спасибо вам огромное. Спасибо, що ви знайшли для нас час. Ми були дуже раді вас бачити. Спасибо. Дякую, до побачення. Евгений Магда был сегодня с нами на связи, за что мы ему очень признательны. И, конечно, мы признательны вам, наши спонсоры на платформе Patreon, нашему другу и партнеру, медицинскому центру «Призма». Оставайтесь с нами, это был «Укрлайф ТВ».